Спочатку атака шахедів, тепер летять ракети. Що відбувається на півдні? Говоримо із начальницею об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України Наталією Гуменюк. Пані Наталія, вітаю вас. Слава Україні і вам вітання. Героям слава. Перші повідомлення про те, що летять шахеди на Одеську область, на південні області, були ще надвечір, я б сказала, ну ближче до ночі, так, і досі повітряна тривога лунає. І скільки було запущено по вашій зоні відповідальності російських безпілотників, і чи є серйозні руйнування і влучання? Чергова атака, можемо зазначити так, знов південні регіони в пріоритеті ворога. Прямували ударні безпілотники з Кримського півострова, тимчасово окупованого, і намагалися, звісно, в максимальній своїй концентрації увійти до Одеської області. Один ще на Херсонщині було знищено, три на Миколаївщині. Решта, концентрат такий, 10 безпілотників були знищені на Одещині. Заходили вони на удар як із моря, так і знов-таки обминаючи, намагаючись оминути системи протиповітряної оборони, проходили через житлові квартали. І один такий збитий безпілотник уламками пошкодив багатоповерхівку, відбулось займання, відпрацювали всі оперативні служби досить швидко. На щастя, не постраждали люди, тому що всі були в укритті, за що їм велика дяка, що дослухаються. Але займання в одній з квартир досить таке серйозно пошкодило і ремонт, і взагалі сам по собі житловий фонд, але очевидно, що може бути відновлений. Також відбулось влучання в Одеському районі в одну з законсервованих будівель. Там інформація по постраждалих ще уточнюється. Можемо говорити про те, що продовжуючи цей напружений період бойової роботи, ворог далі застосував і стратегічну авіацію, внаслідок чого зараз лунають сигнали повітряної тривоги. І це така тактика підходу зосереджена на першу чергу на виснаженні протиповітряної оборони, і далі з обранням об'єктів будемо відстежувати, що цього разу ворога бентежить в нашому мирному житті. Пані Наталю, бачимо так стратегічні літаки російські, а що ракетоносії у морі? Чи є виведені, чи є ризик, що вони пускатимуть калібри? Так, вчора вони активізувалися і вибули на бойове чергування три ракетоносії, два підводних, один надводний, адмірал Макаров чергує, і 16 ракет типу «Калібр» можуть бути готовими до застосування. Очевидно, що рівень ракетної небезпеки значно підвищився з такими змінами в корабельному угрупованні. Зараз відстежуємо ситуацію, поки що вони не задіювались і активності їхньої не зафіксовано. Хоча за результатами перехоплення розуміємо, що можуть долучитися. А після того, як втомився великий десантний корабель «Новочеркаськ», який перевозив, зокрема, шахеди до Криму, яким чином Росія постачає на окупований півострів ці безпілотники? І чи великі там запаси залишаються на території Криму? Буквально позавчора було зафіксовано переліт чергового повітряного вантажного борту з Тегерану на Москву. І це говорить про те, що постачання не припиняється, вони продовжують отримувати підтримку росіяни від Ірану. І чи то були вже готові вироби, чи то були комплектація до того виробництва, яке ворог розгорнув у себе на території, це не принципово важливо. Факт в тому, що запаси в них баражуючих снарядів ще дуже великі. Тобто способи доставки до Криму точно вони знайдуть, але принаймні вже не великим десантним кораблем «Новочеркаськ». Є один в цьому плюс, так? Пані Наталі, а після того, як були знищені 4 літаки російські в вашій зоні відповідальності, які пускали ракети, як зараз змінилася їхня тактика і чи вони вже поповнили ряди? Ми бачимо, що вони з великою обережністю за кілька діб після таких втрат випустили все ж таки тактичну авіацію з керованими авіабомбами на завдання, але під час виконання бойового завдання очевидно вишукували нові точки пуску КАПів, тому що попередні вже для них були скомпрометовані через втрату на них літаків.
Тим не менш, 7 КАБів вони днями випустили в напрямку правого берега, і ця бойова робота трошки відрізнялась від попередніх вильотів, коли вони парами заходили, одразу пускали і один, і другий керовані авіабомби, і удари самі були більш масовані, тому що було фіксувалося від 20 до 80 КАБів за добу. Цього разу за добу нарахували 7, і очевидно було, що працював один літак, а другий виконував завдання з прикриття, тобто забезпечував йому протиповітряну оборону. Отже, вони побоюються. І також не спостерігаємо зараз такої активності в акваторії Чорного моря, яка раніше була, де ворог насичено кидав в напрямку навігаційного коридору невідомі вибухові пристрої, морські бомби і керовані авіабомби спрямовував напрямок Зміїного. Зараз такого там не фіксуємо. Зараз вже маємо результат цих накидань. Це підрив судна неподалік берегів. Тому можемо говорити, що небезпека в морі залишається. Однак функціонування навігаційного коридору не зірвано. Він продовжує свою роботу і судна проходять. Небезпеку усвідомлюючи, але сили оборони забезпечують максимально, наскільки це можливо за їх потужностями зараз. Ну і що можете сказати нам про хід бойових дій на лівому березі Херсонщини? Там продовжуються штурмові дії ворога. Вони методично, щодобово в концентрації 10-13 атак перевіряють на міць закріплення наших позицій. І за минулу добу нарахували таких атак знову 13. Це говорить про те, що ворог намагається виснаженням, методичним таким виснаженням, все ж таки змусити нас залишити ці позиції. Тим не менш, ми залишаємось на закріплених своїх позиціях і продовжуємо роботу над розширенням плацдарму. Зрозуміло. Дякую вам дуже, пані Наталія, що приєдналися до нас. Це була Наталія Гуменюк, начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України.